Саме на цій землі, на території сучасної Південної України, у глибоку давнину люди вперше приручили коня, винайшли колесо, створили писемність. Деякі вчені називають український степ колискою цивілізації. У програмі «Козацька звитяга» ми будемо досліджувати відомі факти, забуті легенди, сенсаційні гіпотези. Спробуємо зазирнути в минуле, зрозуміти сучасне та спрогнозувати майбутнє цієї землі. Відкриємо численні загадки і таємниці її історії, познайомимося з тими, хто знає більше, ніж пишуть в путівниках і підручниках.